Прогноз погоди на вівторок, 19 грудня. Схід сонця 7 година 31 хвилина. Захід 16 година 6 хвилин. Місяць у Козерозі, друга місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 18,5 в Миколаєві був зафіксований у 1946 році, а найвищий – плюс 13,3 у 1952 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 19 грудня 2017 року в Миколаєві та області протягом дня буде хмарно, без істотних опадів. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 773 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 55%. В Миколаєві нічна температура 0 градусів, а в день плюс 2 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 0 до мінус 4 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 0 до плюс 3 градусів.